Вітаю, шановні українці! Давайте назвемо речі своїми іменами. Рекордне стрімке падіння першого зеленого уряду – це спроба відволікти увагу українців від мегапровалів в економіці, в енергетиці, міжнародній політиці, в гуманітарній сфері. Відповідальність за всі ці мегапровали несе персонально президент Зеленський, парламентська зелена монобільшість – це стадо овець, які не здатні ні на що, крім натискання кнопок, і уряд Гончарука. Усі розмови про те, що новий уряд, який вони обрали, технократів, вирішить, це уряд для людей, це уряд економічного зростання, розбивається об реальність. Подивіться, вони не проголосували міністра економіки, вони не проголосували міністра АПК, тобто вони не проголосували ключових людей, які б мали сприяти цьому економічному зростанню. Подивіться на заяви оцієї зеленої більшості в парламенті. Вони не вони і ніякого відношення до уряду Гончарука немає. А хто його представляв? А хто його призначав? А хто за нього голосував? А хто нам півроку розказував лапшу, вішав на вуха, що нові обличчя, байдуже, що немає досвіду, байдуже, що немає компетентності, байдуже, що немає нічого, головне, що нові обличчя. Так от відставка уряду Гончарука – це доказ того, про що ми говорили всі ці останні півроку. Що не все нове хороше, не все старе погане, і для того, щоб керувати країною, керувати і приймати рішення, які впливають на долю багатомільйонної нації, треба мати досвід, компетентність, знання, уміння і знати, куди вести країну. На жаль, ми побачили, що нинішня влада не здатна вести країну, тому що вони не знають, куди її вести. Вони можуть вести її тільки назад. У прірву економічного провалля, у прірву залежності, у прірву домовленостей з Путіним і взагалі усього того, проти чого ми всі останні роки боролися. Навпаки, намагаючись вивести країну вперед. Відставши один уряд і рекордно призначивши інший, парламентська більшість намагається врятувати свій рейтинг. Це обман величезний українців. Тому що парламентська зелена монобільшість несе повну відповідальність за уряд Гончарука. Якщо пішов у відставку уряд Гончарука, так само у відставку має піти цей парламент. У нього сьогодні рекордно низький рейтинг довіри. Єдина правильна відповідь на це – дострокові парламентські вибори. Нехай ця зелена монобільшість йде на вибори із тими програмою продажу землі, легалізації азартних ігор, легалізації проституції, дерибаном державного майна, і нехай отримають від народу кредит довіри. А сьогодні вони намагаються рятувати свій рейтинг, міняючи шило на мило. Це, на жаль, просто втрата часу. Я в опозиції до Зеленського і до цієї влади. Я міг би злорадствувати і радіти, що вони втрачають рейтинг, що вони все просрали, що могли просрати, і що вони фактично добили економіку країни. Але насправді немає чому злорадствувати і немає чому радіти. Тому що це моя країна. Вони добивають і ведуть у прірву мою країну. І тому ми в опозиції до цієї політики, ми пропонуємо альтернативу. І ми попереджаємо суспільство, що заміна сьогодні одного уряду на інший, без радикальної зміни економічної політики, без дострокових парламентських виборів, це фактично знову даремна втрата часу. Бо через півроку це зелене стадо неофітів, які ні на що не здатні, крім розвалювати те, що є, знову нам будуть розказувати, що помилились. Знову нам будуть пропонувати нового прем'єра і новий уряд. Прізвища міністрів не мають жодного значення. Важливо, яку вони проводять політику. Так от політика нинішньої влади – це політика поразки, це політика залежності і це політика поглиблення бідності. Ми вимагаємо бути чесними перед українцями, не триматися за крісла, як обіцяли ці слуги народу, іти на дострокові парламентські вибори. І та партія, яка виграє вибори, повинна взяти на себе відповідальність і за формування уряду, і за нову економічну політику, за нову безпекову політику, за нову міжнародну політику. Те, що відбувалося сьогодні в парламенті, це шулерство, це спроба утриматися в кріслах, за які слуги обіцяли не триматися. Це спроба обманути українців, це спроба виграти час. Вони хочуть виграти свої рейтинги і свій час за наш рахунок. За рахунок майбутнього України, за рахунок майбутнього української нації. Це найбільший злочин – обманювати людей, розбивати їхні надії, красти в них надії.